Вітаю вас в ефірі «Подільська панорама» у студії Людмила Покась із сурдоперекладом Ольга Рибак. Сьогодні у «Подільській панорамі» ви побачите. Спіймали на гарячому. У селі Соснівка Ярмолинецького району директор обікрав свою ж таки школу. Про братів наших менших улюблениця жителів Хмельницького мікрорайону Гречани Аліса шукає прихисток. Бути чи не бути добровільні вакцинації або прощеплення, які рятують життя. Спіймали на гарячому. У селі Соснівка Ярмолинецького району директор обікрав школу, яку й очолював. Зловили злодія односельчани, коли той саме вантажив добро у машину, та викликали міліцію. Як виявилося, очільник педагогів встиг уже позрізати металеві решітки на вікнах, зірвати усі труби та проводку, та навіть демонтувати парти. Подробиці зухвалого мародерства далі у сюжеті. Це Соснівська загальноосвітня школа. Коли заходиш в приміщення, здається, що тут добре попрацювала ватага злодіїв. На всіх вікнах зрізані металеві решітки, зірвані усі водогінні труби, розібрані на частини парти та змотана проводка. От здавалися шкірі. Це все було зрізано, далі чути запах болгарки, паленого металу. Не погребував зловмисник кранами і рукомийниками із шкільної вбиральні, та навіть плафонами, які познімав чи не у всіх класних кімнатах. Лежать два рукомийника, які стояли тут, була підключена вода, обрізана, отсюди, звідси вода йшла через весь коридор на кухню. Підозрюваним у цій справі виявився Олександр Починок, директор школи. Його на гарячому спіймав односельчанин. Олександр нещодавно повернувся з буремного сходу. Каже, ніколи б не міг подумати, що стане свідком такого зухвалого мародерства в рідному селі. Заходжу туди, директор бувшої школи, відкручує насоса топливного. Я його запитую, що ти робиш? Він каже, знімаю насоса. Я кажу, ще й чого? Він каже, ну це мій домашній, за власні кошти куплений. Я його знімаю. Все загружено на машині було, все порізано. Водопровід був зірваний, відрізаний. Бойлер лежить на полу. Тим часом біля стін школи зібралась купа людей. Покликали сільського голову, повідомили правоохоронців та районне управління освіти. В школі виявлено пошкодження речей, металевих парт, плафонів, електропроводки. По даному факту проведемо перевірку на предмет законності їх відчуження школи і на яких підставах взагалі це робилося. Соснівська загальноосвітня школа – одна з тих, яка попала під реорганізацію, бо дітей в селі заледве ставало на два класи. Тому цьогоріч навчання тут так і не почалось. Селяни бідкаються. Кажуть, роками гроші на школу збирали усім миром. А щоб зробити такий-сякий ремонт, учням та вчителям доводилось здавати яблука. Діти разом з учителями збирали яблуки. На ці кошти було придбано, можна сказати, холодильник був придбаний, і чашки було, плита газова була придбана. Кожного місяця здавалися гроші на фонд школи. В кінці року, в квітень-травень місяць, коли мав починатися ремонт, на краску збирали. Не знаю, чи держава якісь там гроші давала, чи ні. Ми цього не знаємо, нам ніхто не відчитувався, але батьки гроші здавали. Для односельчан директор вигадав легенду, мовляв, виконував вказівку згори. А на камеру вирішив відмовчуватись. Нічого я не хочу говорити. Питаю, що ти робиш тут? Це мені начальник освіти дала завдання таке, що все і металолом загрузити і здати, а потім перечислити гроші на Савенецьку школу. Натомість сама очільниця районного управління освіти, яка теж приїхала подивитись на розкрадену школу, запевняє, таких настанов навіть бути не могло. Нас здається акт про те, що обладнання вийшло з ладу, виїжджає комісія, перевіряє, чи це так, і тоді складається акт на знищення того чи іншого, чи бібліотечного фонду, чи шкільного приладдя будь-якого. У мене по району є багато шкіл призупинено діяльність, яких, але там, якщо з'являються діти в селі, вони заходять і навчаються, тому що стоять класи. Коментувати навіть нема що, бо одні сльози. До того ж, Соснівську школу не закрили, а лише призупинили через нестачу учнів, а приміщення повинне було перейти на баланс сільської ради. Відкривають чи будинок культури, чи ФАП, тому що зазвичай шкільні приміщення – це гарні приміщення. Навіть не встигли придумати, як використовувати, а зруйнували. Добре, що систему опалення не вирізали.
Опісля ми вирішили з'ясувати, чим закінчилась тяганина довкола шкільного майна. Як виявилось, неблагонадійного директора таки відпустили. Про це нам телефоном розповів слідчий Ярмолинецького райвідділу міліції Віктор Деревіцький. Був складений протокол огляду місця події, після чого приміщення школи було опечатано. Директора допитали в якості свідка. Даний факт був зареєстрований в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Частина 1 статті 15, частина 1 статті 185, тобто замах на крадіжку. Надія Куриляк, Михайло Габрух для інформаційного випуску. Випадки захворювань дітей у Закарпатті цілком вірогідно на поліоміеліт налякали і хмельницьких медиків, особливо тих, хто обмежений у фінансуванні та забезпеченні необхідними лікарськими препаратами. До прикладу, вакцинами від маси важких недуг, в числі яких і поліоміеліт, у Малиничах Хмельницького району вже 2 місяці не отримували потрібних для щеплень ліків. І коли вакцина надійде, не знають. 90-річна Марія Петрівна Шевчук 46 років працювала медсестрою в рідному селі Малиничі. Стаж міг бути й довшим, але війну вона провела на промислових роботах в Австрії. Та як тільки Відень звільнили, дівчина подалася додому і відтоді працювала за направленням вакцинатором. Про випадки можливого захворювання дітей на поліоміеліт у Закарпатті жінка дізналася з телевізійних новин, і це повідомлення її неабияк налякало. Це страшне, люди. У мене навіть мамина сестра була, переболіла поліоміелітом, вона була інвалід такий. І з отаким стерилізатором медична сестра після війни обходила домівки односельців та робила щеплення. У кого був примус, як вже голки вийшли, то треба поставити скип'ятити. Ну тоді кип'ятили 10 хвилин, але абсцесів не було. Настільки був ще імунітет людей, дітей. Тепер імунітет людей не той, погоджується і теперішня медична сестра Малиниш, яка саме через це обома руками за вакцинацію. Дали таку слабину і сказали, що можна робити, можна не робити щеплення. На той час багато батьків так якби не хотіли, може боялися, може просто не хотіли дитині завдавати лишніх якихось стресів від тих щеплень. Але потім вони стикнулися з такими питаннями, що дитину в школу не хочуть без щеплення приймати, дитину в садочок без щеплення не приймають. Можливо, проблеми з влаштуванням дітей в садок чи школу без щеплень вплинув на батьків із Малиничів та навколишніх сіл, бо немовлят тепер погоджується вакцинувати. Та цілком вірогідно, що взяв гору здоровий глузд, адже підступні недуги можуть скалічити дитині все життя. Біля десь 15 дітей немає БЦЖ. Були такі випадки, що діти хворіють туберкульозом. Це не багато, але є. Та чи є тут провина батьків, ще невідомо. Вакцини від туберкульозу в амбулаторії просто немає. Її не отримали вже майже 2 місяці. Не надходять потрібні кількості вакцини від інших хвороб – кашлюка, дифтерії, правця. Така ситуація геть поза межами норм та здорового глузду, каже лікар. Дітей на дільниці до року 28, і багато з них не щеплені проти дифтерії, кашлюка, правця. Тому що вакцина, ми постійно не отримуємо. Чи потрібно зараз, у 21 столітті, нагадувати, хворобу легше попередити, аніж потім лікувати? Стосується це і профілактичних добровільних щеплень, які дозволяють запобігти біді. Ситуацію щодо імунізації дітей проти поліоміеліту на Хмельниччині роз'яснила головний педіатр області Лариса Добровольська. В державі щеплено лише 14% дітей, а в області – 20%. Вакцин катастрофічно не вистачає. Якщо старших дітей ще встигли прищепити, то новонароджені такої можливості практично не мають. Сьогодні у нас практично відсутні вакцини проти поліоміеліту, десь в залишках не більше 3%, але ми знаємо від потреби так. Але ми знаємо, що є велика гуманітарна допомога. Сьогодні світова спільнота також тривожна таким низьким рівнем імунізації дітей. Ми надіємося, що ця вакцина найближчим часом буде роздана по регіонах, і ми зможемо розпочати активну імунізацію дітей проти поліоміеліту. Не вистачає на Хмельниччині вакцин не лише проти поліоміеліту. Від правця, дифтерії, кору, паротиту, туберкульозу практично усіх груп вакцин теж бракує.
Остра потреба вакцинації проти туберкульозу, це вакцина БЦЖ, яка сьогодні практично вже відсутня. Також чули виступ міністра охорони здоров'я, де йдеться сьогодні серйозна програма щодо закупівлі саме вакцини БЦЖ, ведуться переговорні процеси, і нам обіцяють до кінця року, що вакцини БЦЖ повинні бути забезпечені. Ну і всі інші вакцини також у нас практично в залишку. Тому ситуація бажала би, звичайно, бути кращою. Є тільки вакцина проти гепатиту, всі інші вакцини йдуть у нас на залишках. За справедливістю до суду міський голова Славути Василь Сидор позиватиметься до Центральної виборчої комісії. Причина такого радикального рішення – не включення Славутської міської об'єднаної територіальної громади до майбутнього виборчого процесу за новим законодавством. У Центральній виборчій комісії посилаються на частину 9 статті 7 закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Мовляв, Славутська міська територіальна громада об'єднала із села із суміжних районів, а зміни цих меж потребують відповідного рішення Верховного Ради. Є прийняття рішення обласної ради, яка набрала юридичної сили, його ніхто не відміняв, ЦВК повинно було вже в своїй процедурі працювати. Значить, рішення не відмінено обласної ради, а ЦВК не прийняло рішення практично про вибори. Тому є досить суттєвий факт порушення прав громадян, які проживають на території Славутської об'єднаної територіальної громади. Ми рахуємо це, навірно, політично мотивовано або якесь упереджене відношення, тому що в даному випадку виходить, що всі міста, обласні центри і міста обласного значення, які повинні бути в авангарді в основі створення територіальних, спроможних територіальних громад, вони поза процесом. Ми приймемо резолюцію щодо ще раз звернення до президента, до голови Верховної Ради, до ЦВК щодо врахувати і сьогодні то, що це рішення прийняте громадою, а вони є основою змін до Конституції, основою місцевого самоврядування, і призначити вибори згідно законодавства 25 жовтня у всіх об'єднаних територіальних громадах, які добровільно прийняли рішення об'єднатися. А ми ж продовжуємо подільську панораму, і далі ви побачите. Замість губернатора – префект. Про особливості адміністративно-територіальної реформи. Повернення героїв. Хмельниччина зустрічатиме демобілізованих кіборгів. Про братів наших менших. Улюблениця жителів Хмельницького мікрорайону Гречани Аліса шукає прихисток. Славутський та Шепетівський райони із новими очільниками. Президент підписав розпорядження про призначення на Хмельниччині голів двох райдержадміністрацій. Очолювати Славутський район буде 53-річний Богдан Маршук. Він народився у Львівській області, за освітою товарознавець, пенсіонер МВС. Головою Шепетівської районної державної адміністрації призначено В'ячеслава Петрова. Йому 33 роки. Економіст. Певний час був начальником відділу розвитку та аналітики Волочиського приватного підприємства «Аграрна компанія 2004», що фактично належить братам Лабазюка. До призначення працював головним економістом державного підприємства «Рівненський автомобільний ремонтний завод». Нагадаю, протягом квітня-травня в області змінено 12 із 20 очільників районних адміністрацій. 39 кіборгів, бійців 90-го окремого аеромобільного батальйону, котрі родом із Хмельниччини, повертаються додому. Майже рік вони відстоювали цілісність держави в найгарячіших східних точках. Нині бійці демобілізовані, і вже у суботу, 12 вересня, їх урочисто зустрічатимуть на Майдані Незалежності у місті Хмельницькому. Усього в 90-му окремому аеромобільному батальйоні служило майже 60 подолян. Понад 8 місяців вони безперервно воювали на Сході. Останніми покидали найпекельнішу бойову точку – Донецький аеропорт. Далі – бойові дії на першій лінії оборони – Піски, Водяне, Опутне, Тоненьке. Бійці постійно 8 місяців пробули в зоні конфлікту, в червоній зоні, постійно під обстрілами. Це останні кіборги, які витримали навалу, де не витримав бетон. От вони повертаються додому. Після них вже там нікого не було в терміналі. На жаль, багато загинуло, багато вийшло живими, багато попало в полон. 90-й батальйон визнають одним із найкращих, який був для проведення в зоні АТО. Зустріч з незламними духом кіборгами, подільськими бійцями 90-го окремого аеромобільного батальйону, які повертаються з зони АТО на демобілізацію, відбудеться 12 вересня о 9:30 в самісінькому центрі Хмельницького. 12 вересня на
приїдемо ми автобусом централізовано на Майдан Незалежності в місті Хмельницькому. Хто хоче, може приїхати, зустріти, там будуть рідні, близькі. Ну, буде святкова зустріч наших героїв-патріотів, які щастю відстояли звання патріотів України. Запрошуємо на Майдан Незалежності. Прийдіть, зустріньте наших кіборгів, підтримуємо їх. Їм буде дуже приємно. Наступний сюжет про Алісу. Який необхідний прихисток? Справжній скандал через собачку розгорівся в одному із дворів у Хмельницькому мікрорайоні Гречани. Частина тутешніх мешканців доглядає у дворі тварину та тішиться нею. Інші переконані – собаці там не місце. Знайомтесь, це Аліса. Її на подвір'я будинку 17, що на вулиці Чкалова, підкинули ще 3 роки тому. Ми її почали кормити, знайшли для неї, зробили для неї житло, причому не на території двору, а поза територією двору. Вона в нас собака привита, вона стерилізована, причому це все зроблено за наші гроші. Вона була захворіла, ми її возили в поліклініку, за наші гроші її лікували. Мешканки будинку кажуть, забрали б собаку в квартиру, але Аліса надає перевагу своїй домівці. Буде ж розташована у віддаленому кутку двору. Їсть вона окремо біля своєї буди. Причому ми її дали поїсти, забираємо, і там не заводяться ні мухи, ні глисти, ні ці черв'ячки і так далі. Там чисто завжди заметено. В буді завжди коврик, він весь час потрушений, там дивиться жінка з іншого двору. Жінки запевняють, собачка не зачепила жодної дитини, навпаки, любить малечу. А от п'яниць та безхатьків проганяє. Проте не всі мешканці будинку в захваті від Аліски, а її будку вважають прикладом справжньої антисанітарії. Одні коти, собаки. Подивіться, яку буду вистроїли. От вас маршак. Гуляє собака, і собака пісяє на подвір'ї. Вони кажуть, що це від цієї собаки, вони мають всякі зарази дітям, що вона гуляє, що вона сидить тут, де діти гуляються, і її треба звідси забрати. Причому вплоть до того, що ми її отравимо, ми збираємо гроші на те, щоб її вивезти і знищити. От. А діти це все чують. Не сварися за собаку. Собаці не місце в пісочниці. Аби вберегти собачку від можливого трагічного фіналу, її прихильники сподіваються, що знайдеться хтось, хто захоче прихистити бідолашну тварину у своєму приватному дворі. А Аліса обов'язково віддячить доброму господареві собачою ласкою та відданістю. На цьому подільська панорама завершується. Далі про погоду. На все добре. 10 вересня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність, опадів не очікується. Вітер східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі 5-10 градусів тепла, в день 16-21. У Хмельницькому повітря прогріється вночі до 6-8, в день до 17-19 градусів. У наступні 3 доби переважно без опадів. Очікується поступове підвищення температури повітря вночі до 7-12 градусів тепла, в день до 19-24.